Музиканти українського гурту «Брати Гадюкини» залишили благодійний слід у Дніпропетровську. Саме в нашому місті гади відмовились від гонорару на користь поранених вояків. Незадовго до виступу музиканти дізналися про опіковий центр, в якому здійснюють дуже складні операції. А також були вражені високими цінами на спеціальні антибіотики та відновлюючі ліки. «Дев'ятий канал» разом із волонтерами Фонду оборони України частину музичних грошей уже витратив. На що саме, зараз побачите. Це вони вміють робити найкраще, адже професійні музики. Трохи ніяковіють від того, що замість театру бойових дій виходять на клубні сцени та розважають великі концертні зали, та дорікнути їм нема чим. Кожен має займатися своєю справою, а брати Гадюкіни щедро діляться плодами своєї. Кожне скачування нового альбому на офіційному сайті поповнює благодійні рахунки. Ми не купуємо танки, ми допомагаємо людям, які вже постраждали від танків, якщо так казати. Про особливості опікового центру в Дніпропетровську та й взагалі про його існування музиканти дізналися з проєкту «Дев'ятого каналу «Сила тилу» випуску про другу міську лікарню. Тутешні волонтери вдячні, що брати Гадюкіни звернули увагу саме на цю клініку. Лікарня не дуже красива, там може для камер, де для фото. І я дуже дякую, що ви звернули увагу саме на цей, ну, на цей медичний заклад, бо професор Слісаренко, який там, ну, керує опіковим центром, да. От, він унікальний лікар, він робить неможливе. Тобто, коли приїжджали лікарі з інших країн і бачили, що він робить, вони в шоці були. Він рятує людей з 75% опіки. Команда легендарного гурту розголосу щодо зібраних коштів не хотіла, та ми вирішили звітувати принаймні перед публікою, що купувала квитки і сувеніри, і таким чином теж голосувала за життя і здоров'я поранених вояків. У центрі опіків і термічної травми зараз таких лікуються 9. Усім потрібні надсучасні антибіотики. Казабактан і діюче вещество фосфоміцин. Три рази, от це суточна доза. Нормальна суточна. Добова доза на одного постраждалого за ціною може коливатися від 30 до 50 доларів. Це тільки одне найменування ліків. Ці антибіотики крайне важні, вони дозволяють нам своєчасно проводити доволі складні пластичні відновлювальні операції і не боятися, в общем-то, інфекційних ускладнень. Ці антибіотики є аналогами самих передових препаратів, які сьогодні відомі медичній науці не тільки в нашій країні, але й за рубежом. Лікарі, волонтери, аптечні мережі, які дають гуманні ціни, а буває й дарують препарати, меценати, творчі люди, серед яких брати Гадюкіни, усі разом намагаються наблизити мир однією великою силою – силою тилу. Взагалі не хотіли би грати для поранених, не хотіли би, щоб не було поранених, ми би хотіли, розумієте? Але вже як так сталося, то… Ми маємо всі зараз бути таким маленьким винищувачем, який дуже скоро реагує на потреби. Сьогодні треба це, значить буде це. Завтра буде так, і ми будемо зі своєї творчості реагувати дуже скоро і по потребі. Ольга Володимирова, Макс Бодріченко, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.